Додаток «Дія» для тих, у кого немає цифрового доступу до «Дії», буде незабаром урядом запропонований альтернативний варіант отримання цих коштів, які ці кошти є цільовими. Їх можна буде витратити впродовж 4 місяців після вакцинації. Або якщо вакцинація вже пройшла 2 дозами для людини, це відповідно із 19 грудня, на придбання абонементів у спортивні зали, фітнес-центри, відвідування відповідно кінотеатрів, театрів, музеїв, там, концертних залів, виставкові центри, або купити квитки всередині країни на авіа або залізничні рейси. Для того, щоб коли була запропонована урядом саме такий алгоритм дій, було проаналізовано ті сфери економіки та підприємницької діяльності, які найбільше постраждали від ковіду і які на сьогоднішній час не відновилися, а деякі повністю не відновляться. Тому, власне кажучи, це і такий комплексний, таке комплексне рішення для того, щоб дійсно підсилити стимулювання вакцинації і так само підняття цих сфер там економіки у нашій відповідно державі.